Готові до теплопостачання. Комунальну теплоенергетики дали старт опалювальному сезону Івано-Франківську. Наразі в експлуатації введено понад 30 міських котелень та понад 40 індивідуальних теплих пунктів. Станом на 21.10 на сьогоднішній день Івано-Франківська теплокомунерго здійснює теплопостачання на потреби опалення до 614 будинків, 360 об'єктів бюджетної сфери, а саме 10 спортивних шкіл, 25 закладів дошкільної освіти, 37 ліцеїв, гімназії, 42 лікувальні заклади і 195 інші юридичні особи. Напередодні опалювального сезону фахівці теплокомуненерго здійснили гідравлічні випробовування тепломереж та провели експертне обстеження котлів. Своєчасно здійснено ремонт систем автоматики і теплогенеруючого обладнання, стверджує Руслан Гайда. Всі котельні підприємства готові на 100%. На 37 котельнях перевірено та проведено експертне обстеження 114 котлів, проведено підготовку системи хімводоочистки і насосного обладнання. Виконано технічний регламент та ремонт систем автоматики, безпеки роботи теплогенеруючого обладнання, проведено обслуговування силових, електричного обладнання, частотних перетворювачів і багато інших робіт, які були зроблені на котельнях нашого міста. Теплокомуненерго має у своєму розпорядженні аварійно-диспетчерську службу. Вона покликана оперативно реагувати на аварійні ситуації, які виникатимуть упродовж опалювального сезону. Уляна Никулюк, Андрій Буцяк. Новини на Важі.